Сьогодні, в день боротьби з вірусними гепатитами, криворіжці мали можливість анонімно в мобільних амбулаторіях пройти експрес-тестування на наявність у них гепатиту Б і С. Тестування проводилось безкоштовно. За його підсумками люди отримували кваліфіковані консультації фахівців, а також практичні рекомендації з профілактики та діагностики вірусних гепатитів. Про місце та час проведення акції мешканці міста були оповіщені завчасно. Тому вже задовго до появи пересувних амбулаторій, бажаючи пройти тестування, шикувались у довгі черги. І незважаючи на те, що захід проходив фактично у польових умовах, криворіжці залишились задоволені. Мероприятие бесплатно, конечно, очень хорошо. Прошло все нормально, все хорошо. Через 10 минут результат будет готов. Про небезпеку захворювання на гепатит С розповів Олександр Кріпак, голова правління Криворізького відділення Всеукраїнської мережі людей, що живуть з ВІЛ. Заболевание опасно тем, что попадая, значит, в кровь вирус гепатита С, он размножается он медленно, то есть этот процесс может занимать от 20 до 40 лет, и в конечном итоге вирус уничтожает клетки печени и приводит к фиброзу, потом это как следствие цирроз или рак печени. Лікування гепатиту С – досить дороге заняття, і середньостатистичній людині виявиться не по кишені. Саме для таких випадків і була розроблена державна програма підтримки. В прошлом году, в апрелі місяця, була прийнята, це в 13-му году, була прийнята государственная програма по лечению вірусних гепатитів, в частности гепатита С. Под эту програму государство виділило деньги 95 мільйонів доларів в розрахунку до 2015 года. По условиям этой программы лечение предоставляется людям, которые имеют потребность в таком лечении по клиническим показаниям и по анализам, значит, имеют право пройти это лечение бесплатно. За даними експертів, гепатитом С на Україні інфіковано більше 1 мільйона чоловік. За допомогою подібних експрес-тестів пройшли діагностику близько 1500 мешканців 30 міст України. Позитивний результат у 13% людей, які пройшли тестування. У той же час фахівці відзначають, що Дніпропетровська область знаходиться практично на межі епідемії. Тут показник захворювання на гепатит С складає більше 20% від числа тих, хто взяв участь у тестуванні.